будівля практично не бачила капітального ремонту, були поточні ремонти, десь підкрасили, десь там що зробили і так далі. Зараз передбачено зробити всі будівлі кардіологічне спеціалізоване відділення в 11-й лікарні. Запроєктовано. На сьогоднішній день управління капітального будівництва об'явлені торги на виконання цих робіт. Є експертний звіт. Очікувана вартість будівельних робіт приблизно, не приблизно, а очікувана, там вже як торги пройдуть. 6 січня 2021 року ми на Прозоро виставили 84,6 мільйона гривень. Як пройдуть торги, розгляд буде в кінці місяця, і вже згідно того визначиться будівельна організація, яка буде виконувати ці роботи, і ціна, і потім вже буде і графік виконання робіт, і фінансування, і так далі, і так далі. Що передбачено в цій будівлі? В цій будівлі передбачено повністю капітальний ремонт з заміною від покрівлі до фасаду, до внутрішніх робіт, приведення всіх внутрішніх згідно медичного завдання і нормативу на сьогоднішній день кардіологічного відділення. Це і палати передбачено, там будуть 31 койко ліжко. Там буде і спеціалізована кардіологічна хірургія відділення з сучасним обладнанням. Там буде вентиляція, там буде система кондиціонування, там буде сучасна пожарна безпека, там буде передбачено згідно ДБНу і доступність маломобільних груп населення і хворих. Ну і все, що необхідно, там і вода, і каналізація, і електрозабезпечення, і палати будуть облаштовані, і передбачено сучасні вимоги. Це і визов лікаря, це і кислород, це і вентиляція безпосередньо до койко-ліжка. Тобто всі сучасні вимоги медицинського забезпечення.